Логотип компанії має бути оригінальним та впізнаваним, а ще мати гарний вигляд і на візитці, і на вебсайті, і, скажімо, на великому рекламному банері. До того ж важливо, щоб у збільшених чи зменшених версіях зберігалися однакові пропорції, тобто всі копії оригінального логотипа мають бути подібними фігурами. Детальніше про подібні фігури. Та які в них є властивості, далі у відео. Перетворення, у результаті якого фігура F Переходить у фігуру F' зі зміною відстаней між відповідними точками фігури в однакову кількість разів називають перетворенням подібності або ж просто подібністю. Якщо дві довільні точки А і Б фігури F у результаті перетворення подібності переходять у відповідні їм точки А' і Б' фігури F', то Б' – Дорівнює добутку К і АБ. Це ще можна записати так. Такий запис ти також часто будеш бачити. У цих записах К є тим самим додатним числом, його називають коефіцієнтом подібності, а які властивості має перетворення подібності, про це замить. Розгляньмо ж властивості перетворення подібності, і насамперед зв'язок між подібністю та переміщенням або ж рухом. Переміщення можна розглядати як перетворення подібності з коефіцієнтом k, що дорівнює одиниці, тобто переміщення це окремий випадок подібності. Переміщення та його властивості ми розглядали в іншому відео, обов'язково його переглянь. Точки, що лежать на прямій, у результаті перетворення подібності переходять у точки, що лежать на прямій, зі збереженням порядку свого розміщення. Рухаємося далі до наступної властивості. У результаті перетворення подібності пряма переходить у пряму промінь у промінь, відрізок у відрізок, а кут завжди у рівний йому кут. Ну все, перетворення подібності та його властивості розглянули, перейдімо до самих фігур. На нашому каналі вже є відео про подібні трикутники, обов'язково його переглянь. Насправді, подібними можуть бути не лише трикутники, а й будь-які інші геометричні фігури. Та не хвилюйся: усе, що ти вже знаєш про подібність трикутників, аж ніяк не буде суперечити, розглянуті далі темі. Тож уперед! Дві фігури називають подібними, якщо в результаті перетворення подібності вони переходять одна в одну, як і подібність трикутників, подібність будь-яких двох фігур позначають таким знаком, а коли потрібно вказати коефіцієнт подібності, то над цим знаком додають літеру k. І тоді цей запис означає, що фігура F' подібна до фігури F із коефіцієнтом К. Звісно ж, подібні фігури мають деякі властивості. Розгляньмо основні з них перша властивість кожна фігура завжди подібна сама собі. Друга властивість. Якщо фігура F' подібна фігурі F із коефіцієнтом подібності K, то фігура F подібна фігурі F' із коефіцієнтом подібності 1 поділити на K. Наступна третя властивість. Якщо фігура F' подібна фігурі F із коефіцієнтом K, а фігура f 2 подібна фігурі F' із коефіцієнтом k 1 то фігура F2 подібна фігурі F із коефіцієнтом що дорівнює добутку K і k 1 рухаємося далі. Четверта властивість у будь-яких подібних многокутників відповідні сторони пропорційні. А відповідні кути рівні. Тобто, якщо чотирикутник С', Т' подібний чотирикутнику КМСТ із коефіцієнтом К, то маємо такі рівності. І остання п'ята властивість відношення периметрів подібних многокутників, як і відношення відповідних сторін, дорівнює коефіцієнту подібності. Гайда тренуватися! Відомо, що фігура F' подібна фігурі F із коефіцієнтом 3, а фігура F2 подібна фігурі F' із коефіцієнтом 1 друга. Зупини відео та з'ясуй, із яким коефіцієнтом фігура F подібна фігурі F2 із цим тобі допоможуть такі дві властивості. Нумо звірятися. Згідно із третьою властивістю, фігура F2 штрихи подібна фігурі F із коефіцієнтом подібності, що дорівнює трьом другим. І далі застосовуємо другу властивість і маємо, що фігура F подібна фігурі F2 штрихи із таким коефіцієнтом подібності, 1 поділити на 3 других, що дорівнює 2 третім. Тримай наступну задачу нехай фігури F і F' подібні п'ятикутники, відомі довжини сторін фігури F. Знайди довжини сторін фігури F', якщо її периметр становить 140 см, Ну звірятися. З умови відомо, що ці п'ятикутники подібні. А отже, згідно з п'ятою властивістю. Відношення периметрів заданих фігур дорівнює коефіцієнту подібності. Якщо k це коефіцієнт подібності фігури F' до фігури F, то можемо записати, периметр фігури F' поділити на периметр фігури F дорівнює K. Периметр фігури F' відомий 140 см, а периметр фігури F – ми можемо знайти як суму всіх її сторін, що дорівнює 70 см. Отримане значення, підставляємо в записане раніше відношення і маємо коефіцієнт подібності K140 поділити на 70, що дорівнює 2. Тож ми знаємо коефіцієнт подібності та довжини всіх сторін фігури F. За цими даними знаходимо сторони фігури F'. 2 множимо на 8, виходить 16 см. 2 множимо на 10 20 см. 2 множимо на 14, 28 см. 2 множимо на 16, 32 см. 2 множимо на 22, 44 см. Запам'ятай перетворення подібності. Або подібність, це перетворення, у результаті якого фігура F переходить у фігуру F' зі зміною відстаней між відповідними точками фігури в однакову кількість разів. Дві фігури називають подібними, якщо в результаті перетворення подібності вони переходять одна в одну. Під час розв'язування задач користуйся такими властивостями подібних фігур. А які приклади подібних фігур спали на думку тобі? Поділися в коментарях і підписуйся на канал, і з нами цікаво.